Привіт, народ! Сьогодні продовжуємо тему озеленення, і я вас познайомлю з базовими можливостями процедурної генерації контенту, так званим PCG. Погнали! Окей, дивіться, для того, щоб включити взагалі в вашому проєкті оцю процедурну генерацію контенту, нам потрібно зайти в Settings, Plugins і тут написати PCG. І в нас тут є Procedural Content Generation Framework. Бета, ставимо галочку. І все, ті решта поки що ми не використовуємо, тому що тут є окремо PCG для води, окремо для частинок типу там вогню і так далі, і так далі. Того всього поки що воно нам не потрібно, бо деякі з них ще, бо бета – це вже така активна розробка, яка працює, просто є там певні нюанси. А експериментальні – це типа пробуйте, що ми зробили, але воно може працювати, може не працювати. Ось. Вибираємо PCG, Unreal попросить перезавантажитись, я вже його включив, і після того, як ви перезавантажитесь, при кліку правою клавішою мишки в контент-браузері, у вас тут з'явиться вже PCG. І ми створюємо нову PCG-граф. Можна назвати PCG підкреслення там grass. Травичка. Спочатку зробимо травичку. І робимо подвійний клік. Відкривається знову щось схоже до матеріалів, до програмування, знов ноди. І воно такою системою нодів і буде працювати. Для того, щоб раніше, допустимо, я попередній раз, коли для себе створював і вчив студентів минулий раз, все починалось з вкладки Input. Ми тут тиснули на оцю стрілочку, і тут відкривалось так багато всяких інпутів і аутпутів, і ми там брали, наприклад, там був landscape, і ми від landscape ввели вже лінію таку і підключали далі вже, що ми на ландшафт розсаджуємо там певне щось. А останній раз, як я сів за 5.5, я відкриваю інпут, а тут вже нічого немає. Тобто щось помінялось. А насправді вони просто розділили тепер. І тепер треба клікнути правою клавішою, і ми можемо написати landscape. І ми бачимо, що у нас є get landscape data, тобто нам потрібні якісь дані про наш ландшафт. Ми отримуємо дані про ландшафт, і далі в нас така є штука, як Surface Sampler. Тобто, щоб в таких зовсім простими словами, як то кажуть, на хлопський розум, це, давайте я включу себе на секунду і спробую пояснити. Ми зараз, коли в сцену закинемо оцей PCG, це буде таке саме, як Post-Process Volume, прозорий такий квадрат, який ми кидаємо в сцену, і він як працює? Він дивиться зверху і просто проєктує багато-багато точок на то, що є під ним, на то, що він пересікає. І якраз ми тому вибрали get landscape data, тобто ми отримали якісь дані про ландшафт, ми будемо зараз на ландшафт саджати. І оцей Surface Sampler, він якраз буде, Surface англійською – це поверхня, і Sampler – то брати якісь зразки землі. Тобто він буде зараз проєктувати нам промені на нашу поверхню, на якій ми будемо щось розсаджувати. Як це виглядає, я зараз вам продемонструю. Я зроблю простіше, я відкрию ось так і зроблю його на пів екрану. Ось так відкрию. У нас тут буде наше ось так, у нас буде тут наше буде програмування, а тут ми будемо бачити, що виходить. Дивіться, ми зараз нічого ще не зробили, але ми можемо цей PCG витягнути просто вже в наш світ, і ми побачимо, що це є просто такий от кубик. Ну, якийсь прямокутник. І от травичка зараз розсадиться в межах всередині цього куба. Тобто або травичка, або будь-що. Це може бути каміння, там якісь обламки, гілочки, будь-що. Тобто будь-яка геометрія, чи навіть там столики. Так само за допомогою цього PCG, я пізніше вам покажу, я вже окремо запишу кілька роликів, як ним користуватись, бо це так доволі довго. А зараз я такі базові знання вам дам про нього, взагалі, що це таке, як воно працює. Наприклад, зараз ми взяли get landscape data, тобто оцей прямокутник, який ми витягнули, він буде брати дані ландшафту. Наприклад, щоб брати дані геометрії, це вже буде інше, я теж зараз покажу, як це виглядає. А це ще може бути, наприклад, напишемо spline, і можна так само get
spline data. Тобто, якщо ми, наприклад, сплайном намалюємо якийсь шлях, і можна по сплайну пускати будь-яку геометрію, чи то бордюри, чи то будь-що там, кущі розсаджувати. Навіть фонтани, я бачив, хтось там один фонтанчик береш і просто там отакі, ті, знаєте, як в Дубаї танцюючі фонтани. Теж можна по сплайну просто розсадити анімацію фонтанів, яка зроблена в Ніагарі. Тобто це все тут робиться, але ми почнемо з простого. Як воно працює? Як я кажу, зараз ми беремо Surface Sampler. З'являється ось така штука, і ми їх просто між собою підключаємо. Виділяючи будь-яку ноду, натиснувши кнопочку D на клавіатурі, включається Debug Mode. Отут є галочка Debug. Що таке Debug? Це щоб, ми ще ніяку геометрію не підключили, але щоб взагалі бачити, що відбувається, включається такий дебаг. Тобто просто репрезентація того, тих налаштувань, які є зараз по замовчуванню. Воно проєктує зараз вже на поверхню, як бачите, враховуючи рельєф, просто такі квадратики. Вони є різних кольорів, вони є чорно-білі, вони є від білого до чорного. Кольори в PCG означають градієнт від білого до чорного, і білі квадратики будуть пропадати останніми. Тобто, якщо ми захочемо прорідити це все діло, наприклад, щоб менше об'єктів, то тут спеціально рандомно так зроблено, що чорні будуть пропадати перші, темно-сірі там за ними, потім світло-сірі, і так до білі завжди будуть зникати останніми. Зараз я це покажу, як це виглядає прямо на прикладі. І дивіться, тут відразу в цьому Surface Sampler справа у нас є розмір тих квадратів. Тобто розмір цих квадратів означає, що вони між собою не пересікаються. Тобто ми можемо тут вказати, там, зараз це є 100 метр на метр на метр, і якщо ми посадимо дерево, то воно якраз буде окей, типу там в них буде такий якби захисний розмір навколо, щоб вони не пересікались метр на метр на метр. Ну, якщо ми зараз травичку садимо, то давайте зменшимо це до одинички. Зробимо ті крапочки зовсім маленькі, але ми їх перестанемо бачити, то давайте я поки що 10 поставлю, 10 на 10 на 10, щоб ми хоч їх бачили. Але їх стало мало. Як для травички це є мало. І тут зверху є ще одне налаштування, яке називається «Скільки точок на квадратний метр». Зараз стоїть 0,1. Тобто, якщо ми навіть поставимо одиничку, то в нас на квадратний метр стане одна точка. Ось. Давайте ми збільшимо, цього мало. Поставимо хоча б, я не знаю, 8 попробуємо. Це вже щось таке більш схоже на щось, але вони всі гарно, рівненько направлені в одну сторону, вони просто так криво виглядають, тому що вони на кривому рельєфі розміщені. І для того, щоб це поправити, у нас буде спеціальна нода, яка буде називатись Transform, так як трансформація якась. Доволі інтуїтивно тут все названо. Але зараз ми додамо ще одну ноду, яка називається Density Filter. Вона є для того, щоб ми могли легко density, це є щільність, дякую. Тут є повзунок. Дивіться, ми зараз, в нас дебаг, тобто ми бачимо ось цієї ноди, таку презентацію в квадратиках. Я зараз виключу, нажму D, і включу тепер вже презентацію того density фільтру. Нажимаю D на ньому, як бачите, лишились тільки білі і світло-сірі, тому що ми прорідили на 0,5. Ми взяли всі наші квадратики і прорідили на 0,5. Якщо ми поставимо 0, вернуться всі чорні. Якщо ми поставимо 1, тобто стане пусто, тому що ми зовсім все прорідили. На 0,5 ми 50% викинули, і воно викинули в першу чергу ті самі темні. І тим самим повзунком ми зможемо проріджувати собі при потребі, чи то буде трава, чи дерева, чи будь-що, що ми будемо розсаджувати. Тим повзунком ми собі зможемо регулювати плотність. Давайте по замовчуванню поставимо 0, щоб ми нічого не видаляли. І далі у нас класна штука називається Transform. Так, як вона там називається? Transform Points. Давайте я виключу тут дебаг, включу тут, підключу і нажму букву D тут. Нічого поки що не змінилось, але ми бачимо тут куча налаштувань, але вони є всі дуже прості. Offset, мінімум і максимум, і різні осі, тобто зсув. Зсув нам не потрібен, хіба ми будемо садити дерева, і нам треба буде їх втопити в землю, тоді ми offset зробимо
там мінус 5, мінус 10, мінус 20 сантиметрів по мінімум і максимум, щоб всі дерева були однаково засунуті в землю. Але в нас є, наприклад, ротейшн. Нам якраз треба, щоб ті всі кусочки трави були покручені рендомно. Ми просто максимум ставимо на 360. І як бачите, вони всі по-різному собі покрутились в різні сторони, і вони вже такі хаотично є покручені. Супер. Так само при потребі є масштаб. Можна поставити, так як я казав, від 0,8, там, наприклад, до 1,2. І вони ще й по розміру стануть всі різні. Тобто ми робимо те саме, що ми там малювали і вибирали в тих налаштуваннях в Painter, тільки тут ми вводимо їх такою нодою. І воно є не деструктивне в тому плані, що ми можемо в будь-який момент це змінити, і воно все саме оновиться. Ось. І все, в принципі. Далі в нас іде тільки Static Mesh, тобто ми геометрію підключаємо. Тут от stat я набрав, і є тільки Static Mesh Spawner. Ми підключаємо, можемо виключити наш дебаг. І в Static Mesh Spawner тут небагато налаштувань. У нас тут є от Mesh Entries, у нас поки що 0, ставимо плюсик. У нас з'являється ось віконечко, щоб запхати наш меш, і ми просто беремо ту ж, давайте використаємо ту саму травичку. Я візьму, запхаю її сюди, і все. Як бачите, воно просто взяло і розсадило в тому квадраті доволі плотно травичку, і вона гарно виглядає, такою ковдрою взагалі лягла. Тепер повернемось до нашого density фільтру, і при потребі поставимо 0,5. Ми прорядили нашу траву там на 50%, якщо це треба. Нам можна на 0,1, щоб стало трошечки менше, трошки проглядається земля, але доволі плотний газон такий, нормально виглядає. Або ми можемо повернути тут на 0, і наш Surface Sampler, ми пам'ятаємо, що ми точки наші зробили 10 на 10 см. Для трави цього може бути деколи мало, це в залежності від того, який той пучок трави є. І ми можемо їх зменшити до 1 см. Тоді просто тої трави стане набагато більше, вона буде плотніше вся розташована. Плотніше. І ви бачите, вона збилась навіть в певних місцях в такі більші клубки. Ну, то вже таке можна дивитись від трави до трави, скажімо так. І тоді просто тих квадратиків на квадратний метр можна не 8, а там 10 зробити, і воно заповнить ті прогалини. Ось. Наприклад, такий варіант. Давайте поставимо 8 і додамо, щоб додати ще один вид трави, ми йдемо в Static Mesh Spawner, і там, де Mesh Entries, у нас є один, ми просто ставимо ще один плюс. Стає рідше, тому що в другому немає ще нічого, і давайте ми запхаємо ще якийсь вид трави. Давай, наприклад. Це вже інша. І тут вже є в нас два види трави. І дивіться, ще така штука. У нас є геометрія номер 1 і геометрія номер 2. Ну, тобто у нас 0 і 1. Коли ми їх відкриваємо, ми бачимо, тут є така штука, як weight, вага. Вони зараз стоять, що одна, що друга, мають по одиничці. Тобто порівну. Тобто, грубо кажучи, розсаджуються дві геометрії, у нас зараз 50 на 50. Але ми можемо змінити. Наприклад, першого виду трави буде 1, а другого виду трави буде 2. Тобто буде 2 до 1. Якщо при потребі 3 до 1. При потребі 99 або 100 до 1 ми можемо розставити. І якщо я зараз приховаю, наприклад, ось цей меш, є. Я просто не цей, а цей. Що ми зробили 100 до 1. Якщо його приховаю, то бачите, там того тільки трошки залишилось, тому що того в 100 разів більше. І так само ми тут же можемо регулювати, не пересаджуючи нічого. Тобто у нас тут не деструктивний метод, ми собі просто в реальному часі змінюємо і бачимо відразу результат. Плюс так само ми можемо прорідити, якщо стало забагато, або закинули, наприклад, якийсь інший меш, а він якийсь набагато густіший, і воно вже не так виглядає, і вже треба прорідити. Тоді ми можемо трошки там підняти це налаштування і стане менше. Ось. Але тут ще такий момент, що інколи хочеться, от, наприклад, так як я тільки що закинув ось цю травичку, таку високу, а вона по масштабу просто до тої першої дуже відрізняється. Але ми бачимо, що в нас масштаб в Transform Points, він є загальний для всього того спавнера.
В нас в даному випадку 2 травички, 2 види трави по масштабу плюс-мінус однакові, і тому він нормально виглядає. Але от в тому випадку, коли я ось цю високу хотів додати, вона була по масштабу просто непропорційна до першої, і воно дивно виглядало. Але ж Transform Points і масштаб в нас є спільний для них двох. Тобто, якщо ми його збільшимо, то і перша збільшиться. Щоби додати другий вид трави, квітів, будь-чого зі своїми налаштуваннями, ми що робимо? Ми просто беремо це все діло, Ctrl-D, дублюємо. І я поки що ось тут видалю всі меші, щоб тут нічого не було, щоб зараз. І просто підключаємо сюди. І, наприклад, давайте тут я перший виключу, я натисну на ньому клавішу E англійську, вона просто Enable галочка знімається тою клавішою, або тут галочку, або на клавіатурі E, і воно виключиться. І я включу отут дебаг, щоб бачити ось ці крапочки. Їх є забагато, тому що я хочу сюди додати квіти. І, наприклад, щоб їх стало менше, можна отут, скільки тих точок на квадратний метр, можна 1 поставити. Ну, я думаю, що достатньо, або навіть тіше по 10 можна зробити. Або добре, нехай буде по одному вони, такі як і травичка, а 0,5. Отак, добре. Зовсім рідко буде, я не знаю, чи вам видно на трансляції, скільки тих квадратиків. Мені підходить то все. І поки що трансформ не рухаємо, тому що ми подивимося конкретно на меші, і в меш давайте ми вставимо. Включимо травичку назад, нехай буде. Відлетимо чуть-чуть отак. І я в другий хочу вставити маки. У мене є ось тут маки, квіточки, і я просто вставляю. І все, я не знаю, чи вам видно. От, з'явилась просто розсадка. І над ними в мене тепер окремий контроль. Тобто я можу їхній масштаб збільшувати, наскільки мені хочеться. Наприклад, це вже я перекрутив, але щоб ви розуміли, що окремо від трави. Ось. У мене тут є маки, вони теж там крутяться на 360. Їхню прорідження теж можна ще більше проріджувати окремо. І ось так відбувається. Можна додати сюди ще один. Дублюємо це все діло. Сюди ми запхнемо. Давайте, що ми сюди запхнемо? Ще якісь квіти. Якісь білі, нехай буде. І просто підключаємо знову. Все у нас з'явилось. От, їх забагато. Їх я би підчистив density фільтром там, на 0,6, щоб вони де-не-де були. Але тут в цьому PCG наразі, в цьому випадку, така, як би то сказати, одноманітна заповненість однаково всім. Тобто воно гарно різноманітно в тому квадраті, але, наприклад, там тільки тут в куточку додати ще щось ми не можемо, тому що тоді вже треба маски використовувати. З масками це вже трошки довше, складніше, то не сьогодні, але я вам запишу окреме відео, де ми будемо детальніше створювати з вами ось. Дивіться, зараз це PCG, це є просто ось такий контейнер, який я можу витягнути скільки хочу разів. От я витягнув ще один і зробилось то саме. Наразі. А в тому пізніше відео, яке я окремо вам запишу, в нас буде ось тут, коли ми його витягуємо. Справа ось тут. Тут поки що нічого немає налаштувань. А тут буде віконечко для геометрії. Можна буде вставити свою геометрію, щоб не залазити всередину. І, типу, у вас буде, грубо кажучи, один PCG на всі випадки, крім там сплайнів, наприклад. І ви просто витягуєте, вибираєте потрібну вам геометрію, і всі оці density фільтри, ротейшени, то все виведеться сюди за допомогою програмування, виведеться сюди як змінні параметри просто, і не треба буде всередину кожен раз заходити, щоби, типу, змінити. Бо в такому випадку, як я зараз вам показав, то, типу, на кожен тип, наприклад, хочемо зараз дерева зробити, ми просто можемо продублювати і назвати це PCG там trees, наприклад. І ми що зробимо? Ми його собі відкриємо. Давайте 3 штуки нам не треба.
Пам'ятаємо, що дерева тут ми вже можемо 100 на 100 на 100 зробити, бо дерева великі. І витягнемо собі його, подивимося. Тут будуть дерева. Ну, нехай. І вставимо сюди дерево. Ось так. І я тут з тих мегасканів. Геометрія. Якесь не дуже велике деревце. Хоп. І коли ми подивимося, воно велике, але в нас вже є такий собі ліс. Тепер ми можемо взяти і просто перемістити. І в нас вже є ось такий гарний ліс. Тобто, і ясно, що тут в папочці з тими Hornbeam, геометрія, є ж що ті малесенькі всякі кущики, їх теж можна сюди додати, і у вас такий собі вийде ліс, і ви собі можете регулювати, скільки чого у вас росте. Окей, тепер ми створили з вами такі дві заготовки, якими ми можемо розсаджувати, і ви плюс-мінус вже розумієте, як ними користуватись. Тепер покажу більш на прикладі, якщо нам треба засадити певну геометрію. От у нас є, наприклад, ось ця геометрія навколо тенісного корту, і попробуємо її засадити тою ж травою. От беремо ми його сюди, перетягуємо, перекриє нам. Не зовсім. Дивіться, ми можемо його просто заскейлити, і він спочатку розтягує нам геометрію, але то нічого, то не страшно. Для того, щоб воно вернулось все і виглядало нормально не розтягнуто, нам треба ось тут є кнопочка Clean, воно все прочистить, і тоді наново тиснемо Generate, і воно генерує наново. Але наразі воно розсаджує нам тільки на ландшафті, не на геометрії. Так як я вам показував, що ми створили поки що PCG, і він бере Landscape Data. Тепер ми оберемо іншу штуку. Вона називається World Ray Heat Query. Ray Heat, тобто промені вдаряються. Це так, як я вам показував, що цей квадрат, він постійно проєктує промені вниз. Це є подібна штука. І ми просто беремо це все діло і підключаємо сюди. А тут можемо альтом відключити. В цьому World Ray Heat Query є тут пару налаштувань, про які ми зараз з вами поговоримо. Але от я збережу, повернусь. Поки що нічого не змінилось. І ми зробимо як? Ми відкриємо. Давайте я отак на бік. Так. Знову відкрию і покажу, що ми можемо. Давайте спочатку на такому простішому прикладі, а потім повернемось до тої геометрії. Навіть ті ж дві наші штуки, ми на них витягнемо ось так. Як бачимо, зараз вони не беруть участі в PCG, і він просто лягає знову на ландшафт. Що нам треба зробити? Тут в налаштуваннях цього World Ray Heat Query нам треба зайти в фільтринг, атрибути ні, Advanced. І дивіться, тут є налаштування, з чим пересікається посадка наша. Зараз стоїть колізії World Static, ми можемо поставити World Dynamic, тому що ці об'єкти є динамічні, тому що ми їх витягнули в наш світ. І як бачите, все, воно розсадилось на тих об'єктах. Чому вони є динамічні? Тому що вони є ось звідси з стандартних наших примітивів. І ось це вже є статичні об'єкти. Тобто, якщо ми зараз візьмемо, він тут так і є, поставимо, добре, static. Ні, зараз ми розберемось з ними з тегами. Теги тут така ми можемо прописувати, де який об'єкт приймає, який не приймає участь. І як бачимо, що ми от на геометрію розсадили, залишається тільки порегулювати плотність. І аналогічно тут в нас є великі куски трави, які будуть виходити. Тобто з тим ми можемо працювати, тому що як і в цьому Forest
паку як і в Forest паку 3D Max, PCG має можливість таку, що до країв сплайну чи геометрії він буде реагувати і зменшувати площу. Тобто, ось так як в нас є ось тут Transform Points, він буде ці Transform Points при наближенні до кінця, до сплайну, він буде їх зменшувати. І ми тим самим зможемо зробити, що наша травичка, підходячи до кінця геометрії чи до кінця сплайну, вона буде дуже сильно зменшуватись. І якщо там бордюрчик буде трошки торчати вище, ніж площина, на яку ми розсаджуємо, ясно, що та трава буде ховатись всередину. Це вже буде на тому такому уроці, що я запишу окремо, бо це доволі довга процедура і тих нодів буде багато. Але це от варіант розсадки на геометрії. І тепер ще покажу вам теги. Дивіться, тут в нас ніяких колізій немає. Колізії треба окремо додавати. Про колізії ми будемо трошки пізніше говорити, але так, прості колізії додаються, ми відкриваємо наш меш, і ми можемо просто додати, бо тут є collisions, і є Add Box Simplified Collisions. Такі самі прості колізії, вони просто беруть весь об'єкт і пробують вписати його в якийсь прямокутник. Тобто в даному випадку ось це зелене – це колізії, і весь наш об'єкт вписався в такий прямокутник. Після збереження зараз може бути трошки дивна штука, подивимося, чи воно спрацює. І ми поставимо не World Dynamic, а World Static. І так, воно, бачите, воно зараз розсадило і на... Воно, зараз, як пояснити, давайте я відключу, або не так. Я просто зроблю копію ось цього об'єкта, і цей PCG просто підніму. Бачите, воно розсадило нам нашу травичку не на нашому об'єкті, а на колізії того об'єкту, тобто на тій простій колізії. Нам це не дуже підходить. Я просто про колізії хотів пізніше. Ви, коли імпортуєте геометрію, там є галочка, чи створювати колізії, чи не створювати колізії. Їх можна деколи відразу включати, я люблю ними під кінець вже займатися. Взагалі ми виділяємо наш об'єкт або всі наші об'єкти в папці, тиснемо Ctrl-E, я видалю цю колізію, Remove Collision, і в нас ось тут справа в налаштуваннях, якщо ми пошукаємо колізії, Collisions, 2L, Collision Complexity ось тут у нас є. І нам треба поставити Use Complex Collision as Simple. Що воно означає? Воно бере наявну геометрію і перетворює її в колізії. Тому що колізії, вони теж трошечки жируть нам швидкодію нашого проекту. І якщо ми прям всі наші об'єкти, включаючи там кожен шурупчик на стільчику, переведемо в такі колізії, воно буде трохи напрягати нашу сцену. Але з такими великими об'єктами це можна робити. І ми сказали, що використовувати складні колізії як прості. Зберігаємо. І тепер, коли ми візьмемо знову наш PCG і піднімемо, щоб вони пересікались, ми бачимо, що воно розсадилось вже конкретно. Тут є підйом, і воно розсадилось по цьому об'єкту. Давайте я його вже на землю опущу. Але воно просто тут ще на ландшафт. Тепер другий момент. Колізії є, працює. Тепер покажу, як ми можемо окремо додавати теги. Наприклад, зараз стоїть фільтерінг по тагах, теги можемо прописувати, пише, що no tag filter. Беремо include tagged. Все пропало, тому що ні один з об'єктів не має ніяких тегів. І тепер ми при потребі можемо прописати, наприклад, ось цей лівий plane буде мати тег. Теги прописуються ось тут в Details, ми можемо в пошуку написати tag, і в нас тут є теги. Додаємо. Напишемо, що це є plane 1, без пробілів. Написали. І ось тут є список в нашому PCG, під included tagged, ми пишемо plane 1, але точно так само, можна навіть, щоб не помилитись, скопіювати. Просто Ctrl-C, Ctrl-V, зберегти, і зараз би мало вже працювати. Тільки, знову ж таки, оця штука, мені не подобається, як вона працює. Тому що просто оці всі об'єкти, які ми витягуємо, готові.
вони мають трошки інші колізії. І мені не подобається, що ми мусимо переключатись. Тобто, якщо ми зараз підемо, дивіться, якщо ми підемо в моделінг, і тут ми створимо plane, просто великий plane, там, ось такий ми створимо, він вже буде мати нормальні колізії, тому що після створення той плейн сюди падає як кусок геометрії, і ми йому, натиснувши Ctrl-B, можемо знайти тут. І на ньому вже колізії такі звичайні статичні. Тобто, якщо ми тут ставимо тепер World Static, то на нього буде падати та трава. Я надіюсь, це не дуже складно. Просто ось ці готові примітивні об'єкти, які ось тут є, куб, сфера, ми коли їх витягуємо в сцену і тиснемо Ctrl-B, воно їх знаходить, але воно говорить, що це є асет стандартний, який ми не можемо змінювати і нічого з ним робити. Тому він якби має, називається якби динамічний. А ті, які ми як геометрію закинули, або як створили в Modeling Tools, вони вже статичні, такі, як будь-яка геометрія, яку ми закинули з вами. І на них, давайте ми цей назвемо Plane, дамо тег, напишемо Plane 1, тиснемо Enter, тут у нас є Plane 1, World Static, тільки він знову не має колізій ніяких. Знову давайте то саме з ним зробимо. Колізії. Так, я то відкрив чи не то відкрив? Rectangle. Так. Чик. Додали. Тут можна і прості колізії, бо все-таки це є простий такий об'єкт, то немає значення, які нам треба якісь колізії додати. Ось, тепер, так, теги ми додали. Тепер має все працювати. Де є наш PCG? Не цей, оцей. Так, clean generate. Бачите, все оновилось, вже все працює. На другому тегу нема, то він ясно, що не працює. Тому ми можемо і так вибирати. І, наприклад, при бажанні ми можемо додати інший тег. Напишемо, що це є plane 2. І відкривши наш PCG, виділяємо, пишемо через кому. У нас є plane 1, ставимо кома, і тоді пишемо plane 2 без пробілів. Plane 2. Все. Після цього він з'явиться і тут. І ми так само можемо тим самим контролювати, на яких буде, на яких не буде. Наприклад, якщо ми зробимо копію. Так, я не того копію зробив. Мені треба plane. Де він є? Дивіться, я скопіюю plane. Це вже третя нова геометрія. І на ньому немає ніякого тегу. І от він, нехай там доріжка у вас на вашому проєкті. На ньому вже немає. Мається на увазі ніяких тегів, і ми на ньому не отримуємо ніякої трави. Аналогічно ми можемо поступити в зворотньому. Ми можемо вказати, що отримує все, крім об'єктів з тегами. Тобто інверсію зробити. То ось тут. Тут у нас є include, а є exclude, тобто навпаки. Тільки треба clean і generate. Чому? Ой, перепрошую, не то. А ось тут exclude tag. Все. І воно зараз взагалі зробило на цьому. На ландшафті, тому що на ньому немає ніяких тегів, а ці два об'єкти мають прописані теги, і цей теж сюди не попадає. Ось, тобто ми маємо ще таку можливість, певні наші, ось так, як тут у нас є. Так, тут чому просочилась геометрія, я не знаю. Що це таке у нас тут? Геометрія може бути будь-якою. Наприклад, це, якщо буде сфера, то на ній теж буде генеруватись. Тобто горбиста місцевість, рівнини, будь-що. Єдине мінус – це треба дивитись за розміром клаптиків. Тобто, як бачите, зараз він такий
що вони ну, просто торчать, тому що там був підйом. Ось, треба менші брати. Ті, що переважно йдуть з Max 3, вони дуже дрібні, тому з ними простіше працювати, бо це такі анріелівські, вони великі. І ще один хочу показати вам момент з деревами. Наприклад, ми візьмемо сюди, де у нас є горбики. І дивіться, бачите, як дерева ростуть, то є недобре. Давайте ми це поправимо. Йдемо в наш, де є наше PCG Trees, відкриємо його. І тут все дуже просто. Ми просто виділяємо ось цей Transform Points. І тут є галочка Absolute Rotation. І він, типу, буде вертикально їх тримати, тільки буде крутити по тій осі, що ми вказали. І тепер наші всі дерева вже вертикально ростуть, навіть на гірках. Єдине, так як я вже казав, ось ці штуки нас дратують, і нам треба наші дерева втопити. Відповідно, офсет беремо там мінус 15 сантиметрів. Мінус 15 сантиметрів. Ми втопили наші дерева, вже нічого не торчить і все нормально виглядає. І тепер так само давайте перенесемо нашу травичку сюди. Вона автоматично підстроюється під ландшафт, під геометрію. Це лягає. І ми просто заходимо вже в ліс і маємо таку от картину. Ось. Ось це називається PCG, Procedural Content Generation. Така нова штука, дуже прикольна. Я показав дуже таку базу, скажімо так. Тобто там можливостей набагато більше. Це лише маленька частинка з того, що може процедурна генерація контенту. В наступних відео я покажу більше можливостей, тому підпишіться, щоб не пропустити. А зараз чекаю ваших коментарів з питаннями під відео, ставте лайки і побачимось в наступному.